Вулицю Короленка, аби зробити пішохідною, перекрили на ремонт ще в червні. Однак роботи досі в розпалі, хоча вулиця не така вже й довга. Незручно, звісно, незручно. Добігаєш за два квартали то туди, то сюди. Звісно, ну, це ж такий вопрос, що якщо треба, то треба робити. Якщо ми бажаємо, щоб наше місто було красиво, привабливо, гарне, то треба терпіти. Я думаю, что это все временно, поэтому наведут порядок, потерпят, ничего страшного. На вулиці вже проклали комунікації, встановили люки, почали заливати пішохідні доріжки. Напередодні морозів висадили платани – декоративні. Натомість зрубали багаторічні дерева – також платани. Сам процес висадки дерев, якщо вони з великим земляним комом, це нормально. Їх можна висаджувати фактично будь-який час року. Якщо вони підготовлені правильно, ці дерева правильно перевезені, транспортовані, то ніякої проблеми я в цьому взагалі не бачу, це нормально. Тендер на ремонт Короленка виграла фірма SMD Invest, яка будувала і сквер Прибережний, той самий, який затопила ж перша злива. Ця ж фірма фігурує в судовій справі з розкрадання коштів на облаштування міських пляжів. Загалом на ремонт вулиці з міського бюджету виділили підряднику понад 100 мільйонів гривень. Та, мабуть, цього виявилося замало. І на недавній сесії депутати додали на оновлення ще 2 мільйони. Коли ми побачимо, скільки коштує подібні ремонти в інших містах, там, в Івано-Франківську, Львові, то там виходить десь від 20 до 60 мільйонів за приблизно таку ж довжину вулиць. Я вважаю, що тут є спорідненість інтересів у підрядника і міської влади. На думку Дениса Сєліна, ремонт вулиці Короленка можна було завершити за півроку, а з таким багатомільйонним бюджетом і того швидше. У міськраді цю тему не коментують і на офіційний журналістський запит поки що не відповіли. Тож чекаємо на відповідь посадовців. Олександра Філь, Євген Коденцов, Юрій Краснощок, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».